Поліція попереджає, за статистикою, кожного літа спостерігають сплеск злочинності. Зокрема, сексуального насильства над неповнолітніми. Минулого року на території області зафіксували 7 зґвалтувань. 4 з них трапилися саме влітку. А наприкінці червня 2018 року у Новомосковському районі вже затримали 28-річного педофіла. Його жертвою стала 10-річна дівчинка. Поліції кажуть, часто ґвалтівниками стають родичі дитини. Найчастіше потерпає малеча 7-8 років. Правоохоронці радять, для запобігання насильству дітям 5 років вже необхідно пояснювати, торкатися їхнього тіла хтось може виключно з їхньої згоди. Таке раннє виховання поширене в країнах Європи, тоді як в Україні аналогічні лекторії проводять уже з учнями 10-11 класів. І також діти мають чітко розуміти правила поводження із незнайомцями та знати, куди звернутися у випадку настирливої уваги невідомої людини. Від розбещення неповнолітніх потерпілими вважаються 7 дітей за 5 місяців 2018 року. Статеві зносини з особою, яка не досягла 16-річного віку, одна дитина. Від зґвалтувань в нас 2 дитини потерпілі і від зґвалтувань неприродним шляхом 3 дитини потерпілі. За зґвалтування передбачається до 15 років позбавлення волі, за розбещення неповнолітніх і статеві зносини з особою, яка не досягла 16-річного віку, до 8 років позбавлення волі.